Близких, наверное. Тут заборки, там сейчас. Для того, щоб потрапити до будинку, треба пропливати через городи, тому що іншого поки нема. Ви телевізор чи що це таке? Додому тебе повезти. Це ви хочете вдома якісь речі забрати? Подивіться, що там. Качок можу забрати. Вже ніколи були. Думаєте. А не знаєте, коли люди евакуювали з цієї вулиці? Та ні, з вечора всі виїжджали. З години 8 вечора. Просто відбувається. А скільки тут глибина вже? Може, не ще глибоко. Метрів 3? Сколько тут? Это 1,5-2 метра. Вон качки плавают. Де саме ваш будинок? Ну, ось так. Прямо. А коли його затопило? Вночі? А чи встигли щось вивезти звідти? Ні. Оно, тут швидка річ, вон кастрюля плавить. А туди мене я... Поставь свинку на задню частину. Коли почала сюди поступати так активно вода? Активно, мабуть. В шість. Вечора. Так, добре наша. І за годину наш вже в огороді у нас було. А до цього, ну, дуже медленно піднімалося. От. Тихо. Ми бачимо. Ой, батюшки, теж на плоту їду. Все, все, просто все. Жесть, холодильник перевернулся, все. Угу. Такое все. Вот. Даже без этого. Их там двое. Типа. Ходи. Тихо. Скажіть, будь ласка, чи вдалося щось з власного будинку витягнути, врятувати? Коли? Вечером приїхали, короче, вояки, кажуть, евакуюють. Ну я й поїхав на роботу. Приїхав утром уже потоп. На цій вулиці приблизно будинків. Може, знаєте, чи є люди зараз? А як люди? Ви себе чуєте? Люди. Люди, ось це ж ми приїхали. Я ж кажу, ми утром спасали курей. Що, три куриці. Петух і дві куриці на досках плавали. А ті в курятниці так і квакнули. Вода підходить. Сьогодні нам набагато більше підійшла вода підходить. Підтоплені багато вже будинків, і що прибережна зона. Сьогодні багато вже люди готові на евакуацію. Вчора ще не хотіли, сьогодні вони вже готові. Питна вода. Взагалі питна вода потрібна. Ми вже за вас приїхали. Це вообще кухня наша. Це кухня. От це ванна, туалет отам от.
Дальше воды нет. Скільки швидко прибуває вода за вашими спостереженнями? Сейчас уже, наверное, чуть меньше. С утра где-то на метр поднялась. Ну, где-то, будем говорить так, где-то с 8 или с 8:30 где-то на метр. Ну, там наши ворота, их уже не видно. Они 2.5 метра высотой. Где-то за ночь поднялась на 2 метра. Все разрушено. Все подвалы вот там вот затопило. Там вот были подвалы, это все затопило. У мене є лодка, якщо потрібно, то ми просто беремо її і їдемо, що треба. Сьогодні з 6 ранку ми по сусідям донизу проїхалися і що, ну що могли, то ти достали. Хто, ну я ниряв, доставав там стиральні машинки, холодильники. Мне как-то надо допомагати людям.